власне, як вони роблялися? Ну, тут представлено 40 робіт. Це виставка, це, скажімо, вже історичний матеріал. Це дуже важлива подія була на початку року, ну, з минулого року. Це дуже важливо, тому що прокинулась Україна і треба було вже той режим, який панував тут, його десь кудись здівати. І, скажімо, коли я був на Майдані, я переконався, що це дійсно ті люди, це громадяни України, які взяли на себе відповідальність за те, що відбувається. І своїми діями ми не показали, що треба щось міняти в цій країні. І це було, це тут основна маса фотографій, це з Грушевського. У мене багато є, але саме на цій виставці переважає перші події на Грушевського, коли було протистояння і були перші жертви. Скажіть, будь ласка, коли ви відправились на Майдан, коли почалась революція, і от скільки загалом приблизно хоча б ви зробили робіт, і яким чином відбирали найкраще? Я не рахував робіт багато. Я 4 рази був на Майдані в різні періоди і був, і коли це протистояння, і вже після того, коли вже ті всі місця, де я бачив ці барикади, все це протистояння, скільки вже було покладено квітів, і це без сліз, там просто не можна було ходити. Це, ну, зворушує. А яким чином от відбирали найкращі фото для виставки? Ну, я не скажу, що найкращі, бо репортаж, він є репортаж, тут у мене не дуже багато є, але тут місце дозволило тільки показати 40 робіт. Ну, я на свій вибір вибрав. А інші світлини зможуть рівняно десь побачити? Ну, це, вона була в більшому об'ємі виставка показана в фотогалереї нашій, тут був час, там було 140-130 робіт. Ну, я розумію, що навіть це далеко не все, що ви там зняли, так? Ні, ну, звісно. Знімається більше, але і перед виставкою це завжди так. От, коли є якась площа, є якісь там обмеження по кількості, і автор завжди мучається, що ж показати. І те хоче. Та, в кінці кінці відбирається те, що відбирається. А у Мадриді це самі фотографії? Ну, частина. Там менше, там 23. Там трошки інакше, ну, багато попливає. У вас не було думки поїхати на схід знімати? Куди? На схід. Ті події, які там зараз. Ні, не було. Не було, тому що мені не подобається те, що там взагалі, ну, скажімо, якщо їхати туди, то треба воювати. Якщо їдеш з камерою, а там така ситуація, що дуже багато зрадників, і ти не знаєш, де в тебе буде постріл чи спереду, чи тобі в спину. А якщо з камерою, то треба, я не хочу. Дякую.